і останні сезони проводив у турецькому чемпіонаті в Суперлізі за команду. Із такою милозвучною для ТУП. Ну і всі матчі Київського Динамо ми, звичайно, вам. Одрадо Савпетрович, хороший удар у нього. Підняв м'яч занадто високо. Микита Бурда отримав перше попередження у цьому поєдинку на 11 хвилин з той епізод, який ми з вами бачили моментом раніше. Андрій Ярмоленко вже третій стандарт готується виконувати, другий кутовий, ще був у нього штрафний удар. На правах лідера Радослав Петрович там у штрафному майданчику вирішили розіграти, покотили під удар. І момент 1-0, Київське Динамо відкриває рахунок у цьому поєдинку. І хто приймає поздоровлення? Невже Жуніор матч виймати зі своїх воріт, виймати середню подачу у штрафний майданчик. Робоча у нього ліва нога, йде подача на дальню стійку, удар головою відбувається, але там було важко. Патажел дістав м'яч ногою, але м'яч полетів далі. Себастьян Акім грає вперед на Олександру Балуца. Опустився Олександр Матей, опорний півзахисник. Це Стефан Ака. Один з тих, хто, власне, виступав за цю команду ще коли вона грала в Лізі 2. Ось непогана передача на Ергеледжіу. Дивіться, як прибрав зараз захисника румун і цього поєдинку. Динамівці з м'ячем на лівому фланзі. Подача у штрафний майданчик. Удар головою. Андрій Ярмоленко на протихід хотів зараз підловити Крістіана Балградяна. Ви бачите, які емоції йдуть з боку тренерського штабу універсиєра Бауаба. Згодом перебрався він до Барселони Бі. Навіть такі от метаморфози в його житті є. Ну а далі понесла його футбольна доля до Румунії. Але спочатку не в університеті, а в інші колективи. Рикошет неприємний, але Артур Рудько грамот. Естафетна паличка. Догрався під номером 4, який з'явився у другому таймі. Подача на такою із Апостолом Поповим. Чіпкий такий захисник, доволі потужний. Динамівці продовжують атакувати другим темпом. Поперечна передача, діагональ проситься зараз. Ух, який момент! Ви подивіться! Ух, момент! Зараз незрозуміло один одного захисник. Здається, це Акім і Крістіан Балградян. Юнес Беланда має записати своє прізвище до цього такого, хай неофіційного, але приємного для нас протоколу. На 61-й хвилині Динамо веде вперед з рахунком 2-0 у матчі проти команди Університеття Крайова Румунія. Лівого центрального оборонця. Зараз помилка яка. І є можливість удару по воротах. Максим Коваль, здорово, тут завовтузився з м'ячем Сергій Рибалка. Беланда на Гусєва. Гусєв у нас перейшов на позицію лівого півзахисника і помінявся з Беландою місцями. Буяльський глибоко в фланг пішов, проти нього Думітраж. І хороша передача. Юнес, дивіться, як вибіг, але ну дуже вже гострий був кут у цьому епізоді. Да, трішечки так встиг пішов, дозволив Сіну перевірити на міцність свої щитки. І Буяльського діагональ іде на Мігеля Велозу. Відбиваються румуни. Ну, там змішалося все, і мох, і болото. В румун тут вже ще й 18-й номер з'явився на полі. Зараз будемо визначати, хто цей пробиває. Ой-ой-ой, момент. Олег Гусів пробиває. І Артем Кравець зараз першим матчем нашої команди перед початком сезону 2015-16 років.